Это мой проект «Умный мусорный контейнер». Он передает информацию о наполняемости, весе и температуре содержимого на сайт. Мы сейчас можем заметить, то, что наполненность 50%, но если я уберу имитацию этого мусора, можно наблюдать 50%, я обновляю страничку, и там ничего нет. Такий розумний контейнер розробив восьмикласник НВК номер 144 Ілля Рябко. Розуму баку додає спеціальний датчик. Саме він посилає сигнал на сайт. Контейнер повний. Вивіз сміття можна контролювати через смартфон. Хлопець каже, на інновацію його надихнув сміттєвий бак під вікнами. Близько мого дому є сміттєвий контейнер, який часто переповнюється. І коли приїжджає машина, а вона це приїжджає дуже не часто, і робиться свалка. Працювати над розробкою Іллі допомагав рідний брат Давид. Каже, підтримував і словом, і ділом. Почали працювати з ними з Лего і робили проєкти з Лего спочатку. Ну, строїли, а потім почали по-серйозному працювати. Серед тих, хто допомагав втілювати ідею, і вчителька інформатики Ольга Борисенко. Розказала, перш ніж стати до роботи, вивчили світовий досвід. Ну, ми моніторили ті засоби, які є у світі, да? От якщо брати цей розумний контейнер, да? І ми просто те, що є у світі, подивилися. Розумний сміттєвий контейнер дніпровського школяра серед переможців всеукраїнського конкурсу «Техно-2020». Робота Іллі на третій сходинці. Юний винахідник зупинятися не збирається. Планує оснастити контейнер акумуляторами та сонячними батареями. Сподівається, що його винахід будуть використовувати на вулицях Дніпра. Наталія Москаленко, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий».